3 травня 2023 року, день, коли горе прийшло в херсонські родини, в сім'ї, які втратили рідних через російську терористичну атаку на Херсонщину. 23 обірваних життя, 46 поранених, залізничний вокзал, супермаркети, автозаправка, житлові квартали Херсона, подвір'я домів, Ударівці, Токарівці та Іванівці. Мішені ворога – місця, де ми живемо, де ми працюємо. Цілі ворога – наші життя та життя наших дітей. В пам'ять про вбитих державою-агресором людей Херсонська обласна військова адміністрація оголошує 4, 5 та 6 травня днями жалоби. Прошу сьогодні о 12 годині вшанувати хвилиною мовчання всіх загиблих унаслідок російського терористичного акту, скоєного 3 травня. Мої співчуття рідним, вічна пам'ять загиблим, швидкого одужання пораненим, імперії зла за все відповість. Ми помстимося. Слава Україні!